вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Громадський контроль». І сьогодні поговоримо про профілактику щеплень від поліоміеліту. Про це детальніше нам розкаже головна епідеміологиня області Вікторія Тимчак. Доброго дня. Розкажіть нам, будь ласка, що закарпатцям взагалі потрібно знати про поліовірус і чим він небезпечний? Ми вже, навірно, з минулої осені багато дуже говоримо про поліоміеліт, про поліовірус, але, мені здається, не всі закарпатці наші все ж таки розуміють, що це за захворювання, чим воно небезпечне. Якщо в нас періодично реєструються випадки там інфекційних хвороб, там, до прикладу, чи кору, чи дифтерії, чи там кашлюку, то випадки поліоміеліту не реєструвалися вже десятиліттями. Тобто люди, які хворіли, їх уже немає з нами, і ніхто не бачив саме, які це страшні паралічі і як важко може протікати це захворювання. Якщо дозволите, я розпочну іздалека, із того моменту, коли ми почали вести звітність по поліоміеліту. А це відбулося в 1946 році. І ми вели звітність щороку, і є зараз ця статистика. Тобто, якщо говорити в післявоєнний період, то в Закарпатській області реєструвалися випадки поліовірусу кожного року. Максимальну кількість випадків ми реєстрували із 1954 до 1959. Це з максимальною кількістю, до прикладу, 305 випадків поліовірусу в області. І це вказує на те, що поліоміеліт – це не вигадка, це не є страшилка, а це реальна інфекція, яку нам вдалося тоді викорінити. Куди ж вона поділася? Ви знаєте, що в світі і в тодішньому Радянському Союзі, це країна, де ми тоді всі жили, розпочалася масова імунізація від поліоміеліту саме в 50-х роках. Вона отримувала шалений супротив, але все ж таки тоді вдалося провакцинувати велику кількість населення і досягнути популяційного імунітету 95%. І це ми відразу побачили вже в 1961 році, коли було зареєстровано тільки 4 випадки, а рік перед цим – 35. Тобто у нас є реальний приклад того, що завдяки вакцинації ми позбулися цієї недуги на довгий період часу. Але все ж таки періодично кожна держава втрачає певний контроль за рівнями імунізації. Це пов'язано з різними чинниками, різними факторами. Останній такий втрата контролю – це було 90-ті роки, це були часи становлення нашої країни, і відповідно увага до імунізації послабла, і як наслідок ми мали також виявлення нових випадків. І відповідно запустили знову старий забутий механізм, і у 2002 році Україна разом з усім європейським регіоном набула статусу країни вільної від поліоміеліту. Чому це важливо? Бо наразі тільки дві країни в світі, де спостерігається передача вірусу – це Афганістан і це Пакистан. І дуже прикро, що наразі Україну із країни, яка має статус вільної від поліоміеліту, ми перейшли в інший розділ з країною з високим імовірністю виникнення поліоміеліту. Власне, що ж це таке захворювання? Як ми вже говорили, це вірусне захворювання. Воно відбувається через інфікування дитини, як частіше це є діти до 6 років, вірусом поліоміеліту. Є три штами вірусу поліоміеліту. Вони всі є досить патогенними, і в будь-якому випадку кожен штам поліовірусу викликає паралічі, викликає клініку поліоміеліту. Перше, що потрібно, на що потрібно звернути батькам, що на початку захворювання немає якоїсь специфічної картини. Тобто ваша дитина може мати ознаки банального ГРВІ, тобто це може бути підвищення температури тіла, це може бути якісь катаральні явища, це може бути приєднуються якісь кишкові розлади. Тобто нічого нас не насторожує по клініці, що це може бути інфікування поліовірусом. Але якщо через 3 або 4 дні дитина відмовляється ставати на ноги, в неї з'являються болі в ногах, це є дуже небезпечний симптом, який нам говорить, що вірус або та інфекція, яка є в дитини, вона порушила нервову систему, тобто відбувається щось недобре. І в таких випадках таких дітей ми госпіталізуємо і в обов'язковому порядку ми обстежуємо на поліовірус. І саме за таким алгоритмом ми виявили
випадок інфікування поліовірусу в кінці 2021 року. Це була дитинка із села Синевра. І чому я говорю, що це є настільки небезпечне? Бо нічого вас не насторожує. Нема явних симптомів, а найбільша небезпека в тому, що нема лікування. Ніякого. Якщо ми говоримо, до прикладу, там дифтерія, правець, да, імунокеровані інфекції, то там є антитоксини, тобто можна готові антитіла ввести, і це допомагає організму боротися. У випадку з поліомієлітом цього не працює. Тобто дитина не може ходити, як правило, це уражується одна кінцівка, як правило, це стійкий параліч на все життя. Я розумію, що методи сучасної реабілітації, вони полегшують, але батьки, котрі приймають рішення не вакцинувати своїх дітей, вони повинні розуміти, що вони приймають рішення потім все життя бачити і все життя боротися з наслідками цієї хвороби. Якщо ми говоримо в цілому про циркуляцію поліовірусу, звідки ж він береться? Це відноситься він до групи ентеровірусів. Віруси коксаків, тобто ентеровіруси – це одна і та сама група. Вони є нейротропні, тобто полюбляють уражати клітини нервової системи, викликаючи паралічі. Звідки можна інфікуватися? Тобто це, по суті, є кишковий вірус. Інфікуватися дитина може, вживаючи брудну воду, нечисту. Інфікуватися вона може через брудні предмети, з якими контактує. Це можуть бути іграшки, це може бути в садочку, в ручки дверні, в громадському транспорті. Тобто потім дитина ті брудні руки тягне до рота або вживає ними якусь їжу, і відповідно вірус потрапляє в кишківник, викликаючи всі захворювання, в тому числі і поліо, параліч. Хочу відмітити, що якщо ми говоримо про циркуляцію вірусу, то на один випадок паралітичного поліоміеліту ми маємо 200 випадків безсимптомного носійства. Тобто вірус шукає собі вразливого хазяїна. Він не може розмножуватися, він не може забезпечувати собі життя за межами людського організму. Тобто він шукає вразливого хазяїна. І діти, які мають якісь порушення в стані здоров'я, вони є перші в групі ризику по захворюванню на поліо. Хоча будь-хто із дітей може захворіти. Як правило, можуть виділяти поліовірус також дорослі, але в них клініка дуже рідко проявляється, і вона може проявитися, як, наприклад, невритами лицевих нервів. От обов'язково ми такі випадки також моніторимо і, відповідно, беремо його під нагляд. Тобто, повертаючись ще раз і розуміючи все, що сказане, поліо, він був у нас в Закарпатті. Тобто не можна сказати, що це хвороба, яка виникла ні звідки. Всі умови для циркуляції в Закарпатті в нього є, в навколишньому середовищі, серед невакцинованих дітей. Невиразна клініка до моменту паралічу, що абсолютно не насторожує ані лікарів, ані батьків. І третій дуже важливий момент – це нема лікування, це є стійкі паралічі пожиттєві. І це пожиттєва реабілітація. Тобто кінцівки ніколи не відновляться, якщо параліч буде прогресувати, якщо будуть вражатися інші відділи центральної нервової системи, це буде параліч дихальних м'язів. І летальні випадки від поліо також в Закарпатській області були. Але вони були ще в той страшний довакцинальний період. Тобто ось чого ми повинні боятися. Інколи навіть неусвідомлення всіх наслідків може призводити до таких плачевних. Ну і головна, наприклад, відповідальність лежить саме на батьках, адже вони повинні вакцинувати своїх дітей. Чи часто звертаються батьки з якимись запитаннями стосовно вакцинації поліовірусу? І чи проводите ви якісь ознайомчі заходи з ними, аби вони розуміли всю відповідальність, яка лежить? Я би поділила батьків на три категорії. Ну, це з такого мого невеличкого досвіду, з того, що я спілкуюся з сімейними лікарями, адже саме вони більше спілкуються з батьками. Перше – це батьки, які розуміють всю серйозність і свою відповідальність, і вони захищають дитину не тільки від поліоміеліту, а від інших інфекційних захворювань. Адже краще не захворіти,
чим захворіти. Це однозначно, будь-яка мама це сприймає як за аксіом. Інший, абсолютно діаметральний тип – це батьки, антивакси, антивакцинатори. В них є абсолютно своя позиція, навірно, ну, як вони вважають, підтверджена і науково. Вони дуже, це, як правило, є освічені люди. Неосвічених людей між ними дуже мало. На когось впливає релігія. Хтось має негативний якийсь досвід від знайомих у вигляді якоїсь реакції небажаної після щеплення. А є третя когорта батьків. Вони і ті, котрі не визначилися. Тобто вони якби і не проти, да? Але якщо їх не покликати на вакцинацію, якщо, можливо, до них не донести цієї інформації, да, от якоїсь про наслідки, то вони, навірно, а ми ще почекаємо. Подумаємо. І таких батьків є, я думаю, більшість. Адже зараз, коли в нас тривають заходи з форсованої імунізації, ми запланували на щеплення дітей від 6 місяців до 6 років майже 10 тисяч. Тобто, щоб ви розуміли, це діти, котрі зовсім не мають вакцинації від поліо або мають одну дозу. Тобто, їх є зараз 10 тисяч. Ну, вже менше, бо ми провакцинували. То більше 3 тисяч – це відмовники. Тобто, з усієї когорти 30% – це чітко прийшли і написали відмову від вакцинації. А вже з тими 70%, котрі лишилися, ми повинні працювати. Тобто, це є оці батьки, котрі не визначилися, бо ті, хто за вакцинацію, вони вакцинуються за календарем і не пропускають свої щеплення. Ви торкнулися теми календаря щеплень. Розкажіть, будь ласка, трошки детальніше, що це таке, які вакцини туди входять, і поліоміеліту, зокрема. Чи багато батьків дотримуються і чи слідкують за цим календарем щеплень? І чи побільшало вакцинації саме в період перед шкільним навчальним роком? Поліоміеліт входить як хвороба входить до обов'язкової вакцинації згідно закону України про захист від інфекційних хвороб. Тобто обов'язково всі повинні проходити вакцинацію. Є календар, за яким визначено, в якому віці повинні діти отримувати щеплення. Це в 2 місяці, в 4, в 6. Це первинний вакцинальний комплекс, тобто 3 дози поліомієлітної вакцини формують базовий імунітет. Потім, як і будь-яка вакцинація, як і будь-яке формування імунітету, потребує додаткових підтримуючих і посилюючих доз. Тобто потім ми вводимо дитинку на вакцинацію у 18 місяців, півтора року. Далі абсолютно ми не вакцинуємо, маємо довгий період часу до 6 років. 6 років перед школою саме проходить профілактика поліоміеліту і в 14 років вже в підлітковому віці. Тобто, по суті, 6 відвідувань лікаря, 6 доз вакцини достатньо для того, щоб сформувати колективний імунітет, для того, щоб не хворіли діти, не було паралічів і не було циркуляції вірусу в навколишньому середовищі. Яка вакцина використовується? Є два типи вакцини, які використовуються для профілактики поліовірусу. Перший тип – це інактивована, тобто там убитий вірус. Як правило, вона ін'єкційна, тобто це ін'єкція, укол. Туди входять всі три типи збудників поліовірусу. Дитина отримує імунітет повністю, формування імунітету. Як я вже сказала, що може бути інфікування як через брудні руки, так може бути інфікування повітряно-крапельним шляхом. То саме для попередження інфікування повітряно-крапельним шляхом і є формування цієї ін'єкційної поліомієлітної вакцини. Це перші 2 щеплення у 2-4 місяці. Далі в 6 місяців обов'язкова вакцинація оральною поліомієлітною вакциною – це крапельки. Для чого ми це робимо? Вірус є кишковий. І, відповідно, перше, куди він потрапляє найчастіше, а зокрема так, як і в Закарпатті, де багато невакцинованих, він потрапляє в кишківник і починає звідти вже свій патогенез. Тобто оральна поліомієлітна вакцина забезпечує імунітет саме в кишківнику. Тобто вірус, котрий навіть випадково туди потрапляє, він не може, не має можливості там залишитися і, і зробити свою біду. Все. Тобто це так працює механізм вакцинації.
Ну, і відповідно, далі ми продовжуємо вакцинацію оральною поліомієлітною вакциною в 6-14 років. Для чого також ми це робимо? Для того, щоб ми знищили циркуляцію вірусу в навколишньому середовищі. Зараз ми використовуємо оральну поліомієлітну вакцину тільки двох типів, першого і третього, там, де поліовіруси, бо другий тип поліовірусу, як ми вважали, ми викорінили. Але не все так просто. Поліо повернувся, і це вимагає від нас додаткової уваги. Щодо платформ по виробництву. Дуже важливо, і це, навірно, є одним із тих факторів, на які зважають батьки, яка саме вакцина, якого виробництва. Тобто 2-4 місяці вакцина від поліоміеліту може входити в склад комплексних вакцин. До прикладу, таких як пентаксим, гексаксим і інших. Вона може бути як моновакцина, імовакс поліо. Є багатодозні флакони, є шприц-дози, є різні виробники. Як правило, зараз ми використовуємо імовакс поліо французького виробництва. Вона не викликає ніяких побічних реакцій, побічної дії. Вона є дуже лагідна вакцина, якщо так можна сказати про вакцину, і немає температурних реакцій. Вакцина ОПВ, також вона зараз ми використовуємо європейської платформи бельгійського виробництва. Вона є 10-дозна, крапельки може отримати будь-яка дитина. Тобто абсолютно немає ніяких бар'єрів для того, щоб прийти і зробити щеплення. Чи достатньо зараз вакцини в області і який рівень вакцинації наразі серед діток? Наразі ми забезпечені інактивованою поліомієлітною вакциною в достатній кількості для того, щоб забезпечити не тільки планове щеплення, а й заходи форсованої імунізації, тобто для тих діток, котрі з тих чи інших причин пропустили свою вакцинацію. Зараз з'явився досить такий великий попит на щеплення дітей перед школою, і ми вже відчуваємо в деяких амбулаторіях брак вакцини ОПВ оральної поліомієлітної. Відповідно, ми вже зараз очікуємо на нові поставки, і Міністерство охорони здоров'я України обіцяло сприяти, і відповідно, оскільки логістика в наш регіон не постраждала, то ми вже в вересні очікуємо поставки. Ну і відповідно, наша забезпеченість і те, як батьки активно вакцинуються, відображається в наших показниках охоплення. Тобто, якщо ми говоримо, що діти до року, котрі отримали 3 дози, їх є 46%. Це за підсумками 7 місяців. Це малувато, бо їх би мало бути, ну, хоча б вже відсотків 60, ось так от. Тобто більше половини. Да, однозначно. Діти 6 років, більше ніж 50% запланованих отримали. І, звичайно, це вказує на те, що активність батьків перед школою трошки вища, бо є привід прийти за довідкою, відповідно, лікар має додатковий час для комунікації і може батькам додатково розказати ще про вакцину і схилити їх до щеплення. Зовсім катастрофічна ситуація в нас із підлітками 14 років, котрих ми вакцинували тільки на 37% від плану. Тобто, якщо ми будемо зберігати такі темпи до кінця року, то в цій віковій групі серед підлітків буде найменше охоплення. Якщо серед діток молодшого віку ми досягнемо кінцеві результати 80-86%, і це є досить непогано, бо це буде один із найбільших показників охоплення за останні 3 роки, то серед підлітків навпаки це буде найменший показник. Чи будуть працювати щеплювальні пункти у закладах освіти? Ми можемо розгортати там тимчасові щеплювальні пункти силами мобільної бригади. Тобто такого повноцінного, як ми звикли в амбулаторії, не передбачено в навчальних закладах. Але там працюють завжди сімейні лікарі, завжди працюють медичний персонал шкіл. І відповідно формується цільова група, і в певний день туди приїде мобільна бригада. Для проведення вакцинації обов'язково учням для батьків дають, щоб вони підписали згоду на вакцинацію. Правильно, і щоб вони були присутні, чи мають таке бажання під час вакцинації. І відповідно бригада вакцинує. І це, до речі, є одним із найшвидших способів, тому що одночасно ви можете вакцинувати багато дітей. Стосовно роботи сімейних лікарів, адже вони супроводжують наше здорове життя впродовж всього життя. Яка саме місія, робота лежить на них? Як вони повинні інформувати, доносити інформацію до батьків, аби вони переглянули своє відношення до вакцин? Будь-якої, не обов'язково поліоміеліту. Формування прихильності до вакцинації серед батьків, як на мене,
повинна розпочатися ще під час того, як ті батьки самі діти. Тобто, я більш ніж впевнена, що більшість тих відмовників, вони, власне, вакциновані від поліоміеліта, але вони позбавили своїх дітей захисту. Тобто, в сім'ї повинно бути якось підтримуватися ставлення до свого здоров'я таке хороше і високе. Тобто, ми повинні дбати один про одного. Далі естафета переходить до школи материнства, де вагітним жінкам або жінкам, які планують вагітність, розказують про те, що вони повинні не тільки годувати, доглядати, дбати про дитину, вони повинні дбати і про їхній захист від інфекційних хвороб, вони повинні дбати про вакцинацію. І, відповідно, основна така місія – це дійсно сімейного лікаря, котрий супроводжує на все життя. Тобто лікар повинен знати, пояснити, донести інформацію до молодих батьків про те, що немає іншої альтернативи. Це визнана світом практика. Тобто вона не розпочалася вчора, позавчора. Як я вже сказала, вакцинація в тому числі від поліоміеліту, вона розпочалася в 50-х роках минулого століття. І ця тактика працює. Не працює вона тільки в Афганістані і Пакистані. І ми розуміємо десь, навірно, чому. Тож дуже прикро, що ми відкочуємося назад із демократичної проєвропейської країни, ми відкочуємося в сторону Афганістану і Пакистану. Це дуже прикро. Скажіть, будь ласка, які надалі плани вакцинації населення на Закарпатті і чи будуть вакцинувати доросле населення, яке в свій час не отримало вакцинацію від поліовірусу? Зараз наша фокус-група – це діти від 6 місяців до 6 років, котрі не мають жодного щеплення інактивованою поліоміелітною вакциною або одне щеплення вказаною вакциною. Чому? Тому що вони є в групі ризику. І, відповідно, паралельно нам треба підтягувати своє недопрацювання за минулі роки. Це і ті діти, котрі не були вчасно щеплені у 6 років, і ті, котрі не були вчасно щеплені у 14 років. Поки ми не розглядаємо якоїсь додаткової вакцинації серед дорослих, я думаю, що якщо ми захистимо дітей, тільки після того ми можемо собі будувати якісь плани на рахунок дорослих. Наше першочергове зараз завдання – саме наші маленькі закарпатці. Дякуємо вам за розмову. Нагадаємо, що в ефірі була програма «Громадський контроль». Сьогодні спілкувалися про профілактику щеплень від поліовірусу. Бережіть себе, вакцинуйтеся і будьте здорові. На все добре. Бувайте!